Прошлая неделя для меня, Василиса, была такая насыщенная, богатая на события, но одно событие меня просто выбило из колеи. Давай, рассказывай уже сразу. Ко мне постучалась в мой ВКонтакте сама Примадонна Алла Пугачева. ВКонтакте, и захотела со мной дружить. Дима, это уже смешно. Ты сколько фейковых аккаунтов своих контролируешь, скажи? Неважно, там 69, но... И ты за всеми следишь, да? Нет, но один есть, но сама Пугачева именно в мой постучала и сказала, давай дружить. А как ты думаешь, а как Пугачева отделила тебя настоящего от фейковых? Как она это определила? Не знаю, ты меня не расстраиваешь. А как ты определил, что это Пугачева настоящая? Потому что было написано на английском. Пугачева. Алла, Васенька, вот как же различить, где настоящая звезда, а где не очень? Ну ты же по событиям должен видеть. Ты увидишь, что настоящая звезда пишет все про себя, по контенту. А вот эти все фейки, они просто выставляют, уже перепощивают эти фотографии, которые звезда использовала давно. Просто последи, как недавно появилась новость. Да что тебе рассказывать? Все в нашей рубрике «Звездные блоги». Зірки не втомлюються дивувати, у яку халепу цього разу ускочив Стас Костюшкін. На який скандальний вчинок наважилася Леді Гага? Як Максим Віторган примусив зірок знімати відео для Інстаграму? Та чим Земфіра шокувала Океанельзі? Дізнайтеся лише із зіркових блогів «Шоуманії». Стасові Костюшкіну сміливо можна дати прізвисько «33 нещастя». То він на Примадонну впаде, то до інтернету потрапить його жартівливий еротичний танок перед Анною Семенович. А ось про нещодавну пригоду співак розповів особисто читачам свого інстаграму. «Как красиво я вчера подъехал для красной дорожки на РУ-ТВ в Вегасе. Из колонок моего байка неслась музыка. Я фотографировался с поклонниками, а потом мне сказали, пора ехать на красную дорожку. Я лихо сел в кресло железного коня, но он не завелся. Мораль, нефиг выпендриваться». А може просто варто повчитися ефектній появі у справжніх професіоналів? У працівників грецького аеропорту, мабуть, щелепи повідпадали, коли вони побачили, як із літака виходить Леді Гага. І начебто нічого дивного у появі епатажної співачки не було, окрім відсутності на ній одягу. Та, схоже, саму Гагу цей факт ані трошки не засмутив. Привіт, Греція! Богиня кохання тут. Готуємось підкоряти Олімп. Більше того, згодом співачка виклала до інстаграму ще відвертіші фото. Мабуть, боїться, що хакери і до її інтимних світлин доберуться. Тож вирішила діяти на випередження. Тим часом російські зірки тепер використовують інстаграм не лише для викладання власних фото, а й для того, аби ділитися один з одним знаннями та вмінням читати поезію. Кілька тижнів тому Максим Віторган розпочав флешмоб «Прочитай вірш за 15 секунд». І, звичайно, сам став його активним учасником. Открив наук зелений том, я довго плакав, а потім закрив його і бросив в ріку. Науки вредні чоловіку, науки втягнуть нас в біду. Візьмемося лучше за їду. Инициативу швидко підкопили Ксения Собчак. Они заставляют дорогую страну мою призадуматься, пригорюниться, усомниться в собственной полноценности, в собственной привлекательности. Мы же контра, мы подстрекательницы. Добрые граждане из-за нас наполняют пепельницы, попадают под капельницы. Дима Билан. Пускай ты выпито другим, но мне осталось твоих волос, стеклянный дым и глаз осенняя усталость. Возраст осени, он мне дороже юности и лет. Это стало нравиться вдвойне воображение поэта. Я сердцем никогда не лгу, и потому на голос фанства бестрепетно сказать могу, что я прощаюсь с хулиганством. Та інші зіркові колеги Віторгана. А от Стас П'єка давно ділиться з читачами своїх сторінок у соцмережах власною літературною творчістю. Раніше просто друкував вірші, а тепер також викладає їхню відеоверсію. Баби Ніги, розглянемо детально. Мы их как умеем, они нас астрально. Мы их вертикально и горизонтально, они нас ушами и очень буквально. Мы любим их тело, наш вектор стабилен. Они любят жестко и между извилин. И после таких половых провокаций, ну нет мотивации, чтобы в план не нажаться. Справжній експерт у стосунках між жінками та чоловіками. Але найбільшу увагу останніми днями привернуло відео, яке на власній сторінці у Фейсбуці виклали музиканти гурту «Океанельзи». Земфіра, 19.09.2014. Клуб «Стрілка», Москва. Дякуємо.
Так-так, Земфіра заспівала у Москві українською. На цій піднесеній музичній ноті і завершимо огляд зіркових блогів тижня. Наступну порцію відвертості відомих людей чекайте наступного вівторка.